Етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах. Доброго здоров'я всім. Ми вітаємо наших слухачів і глядачів в проєкті «Неньки». З нами Світлана Гончарова, сімейний психолог. Вітаємо, Свято, доброго дня. Вітаю вас. Дякуємо, що знаходиш час ділитися своїм досвідом. Я пам'ятаю, в дитинстві було багато мультиків про різних там тваринок, про бегемотика, який боявся лікарів. Значить, і такі мультики, як «Доктор Айболит», «Лікар Айболит», це все, якби, щоб переконати дітей, от, що лікар – це не страшно, що він добрий, він допоможе і так далі. Тобто дитина, видно, така істота, що вона як тваринка, якби, вона боїться, коли до неї там лізуть якісь, ну, взагалі, будь-хто, а особливо чужі люди. От, і напевно, це проблема, з якою стикаються чимало матусь. От, коли дитина каже «ні, ні за що, до лікаря». Так, на жаль, у таких дітей зазвичай є якийсь прикрий досвід. Ну, щось трапилось терміново, щось треба було робити. І тільки силою можна було дитину змусити до цього. І діти виходять із таких епізодів травмовані, потім вони бояться йти до лікаря. І дуже часто матусі до мене звертаються, що робити. Ну, от треба йти, да, треба йти на щеплення, треба йти просто до лікаря там за справкою, а дитина дуже сильно боїться. Що ми можемо зробити? І от ти казав про бегемотиків, про доктора Айболіта. Ось в цьому є великий сенс, тому що підготовка до таких моментів, про які дитина може переживати, говорити про це, готувати дитину до цього – дуже важливо, в цьому велика сила. І, звичайно, ми розуміємо, що ми не обійдемось без дантиста, наприклад, для дитини, без походів до лікаря. І взагалі-то було б дуже добре водити дітей там до зубного чи до лікаря просто в гості починати, щоб дитина розуміла, що це нормально. Ця доросла людина – це мій знайомий друг, він нічого поганого не робить, я можу йому довіряти. Ось тому, в принципі, думайте наперед, і робіть так, щоб ваша дитина не сприймала це щось як щось таке, що трапляється несподівано і щось неприємно це відбувається в цій ситуації. Тому якщо ви можете готувати заздалегідь, робіть це. Ось. Але якщо все ж таки, наприклад, передує щеплення, да, чи аналіз крові, і це точно буде неприємно, дуже важливо вміти говорити про це з дитиною, але говорити як? Як зазвичай Слава нам казала, та не бійся, та не буде боляче. Ну, типу, тільки, як, щоб дитина туди пішла. Як комарик вкусить і все, так? Да, там не комарик, там така зубата акула. І потім дитина, по-перше, вона боїться лікаря. Може, не довіряє. Да. Ось, тому тут дуже важливо такий баланс шукати. Тобто, з одного боку, нам не треба там тижнями дитині повторювати, розказувати, там, як у неї будуть брати аналіз крові, і що це буде боляче, і що це треба потерпіти, тому що це буде зайві нерви для дитини. Але з іншого боку, вона має бути готова до того, що да, ми йдемо до лікаря, да, треба відкрити ротик, да, там щось таке відбудеться. Ось тому пам'ятайте, будь ласка, дорогі батьки, що треба про це говорити, не приховувати, і говорити про це спокійно. Якщо дитина бачить, що тато чи мама такі, ну, нормально, нічого страшного. Якщо вони бачать, що ми не боїмось, вони теж заспокоюються, діти підлаштовуються під нас. Тому якщо ви переживаєте про похід до лікаря, це вам треба якось допомогти собі з цим. Тому що якщо ви переживаєте, і дитина буде дуже сильно переживати. Отже, ми такі транслятори оцього спокою, стабільності, що все гаразд, все під контролем і так далі. Отже, поділитися деталями про все, що дитина очікує, бо підготувати її, а що ще? Так, да, це такі ну, банальні речі, ми про це не думаємо, тому що ми вже звикли до всього. Але просто навіть розказати дитинці, чи навіть якусь книжечку прочитати про це, що ми приходимо, спочатку там є там роздягальня, потім там ми якусь картку беремо, потім ми йдемо в коридор, потім ми чекаємо, потім там лікар дивиться, слухає тебе, щось робить. Тобто поговорити про це, як це буде відбуватися, підготувати дитину, поділитися деталями, ось, і говорити про це абсолютно спокійно, це треба зробити.
А я ще так знаю, що в дитинстві всі грають в лікарню. Ну, діти там лялюють і так далі своїх. Погратися в лікаря, да. Тут, крім того, що просто цікаво дослідити, що там як влаштовано у людини, да, ще це такий спосіб для діток у грі торкнутися того, що може бути страшно і неприємно, і бути в ролі цього лікаря, да, який сильний, який щось там робить. Тому пограйте в грі, як буде проходити прийом у лікаря. Наприклад, якщо ви йдете до дентиста, він, наприклад, дентист, дитинка, а ви приходите, і він вам розказує, там, відкрий ротик, там, я подивлюся дзеркальцем твої зубки, я там постукаю тобі, там покатаю тебе на крісельці, пограйте в це. Особливо, якщо це діти до 7-8 років, в грі вони вчаться передбачати, що буде попереду, відпрацьовують вже навички, і потім, коли це відбувається по факту з ними уже в кабінеті лікаря, їм уже не так страшно. І також можна, наприклад, взяти якусь іграшку, от вам треба йти на щеплення, так? І пограти в те, що і ведмедик теж іде на щеплення, що він переживає, і можна заспокоювати ведмедика, казати, що це, ну, трошки буде боляче, але це швидко все пройде. Пояснювати ведмедику, що буде відбуватись. Дитинка все це чує, і вона це теж сприймає, і це полегшує і її стан. Тому гра – це дуже важливо для діток. Пам'ятайте це, будь ласка. Ось. Якщо дитина більш старша, теж ну, не думайте, що вона все знає. Навіть там підліток. Поговоріть з ним, що буде відбуватися, розкажіть про якийсь свій досвід. Розкажіть про якісь неприємні речі, які вам доводилось проходити, і знову ж таки впевнено це розказуйте. Ось, і саме головне, весь час, коли ви готуєте дитину до походу до лікаря, ви повторюєте одні ті самі слова: я буду з тобою, я буду поряд, ми з тобою з усім справимось, все буде добре, я тебе підтримую. Ось. І оце дуже важливо. Тобто навіть не важливо, що там і як воно буде відбуватися, як розуміння того, що моя мама зі мною, мій тато зі мною, і я завдяки цьому справлюся з тим, що відбувається. Отже, ділимося деталями, використовуємо гру, а книжки можуть допомогти? Так, книжки, мультики, ну, понятно, що з позитивними якимись історіями, да? Як люди ходять до лікарів, які бувають лікарі, роздивляйтесь картинки, знову ж таки, це треба робити не там за тиждень, як ви йдете до лікаря, весь час, да? Це медицина, походи до лікаря, це частина нашого життя, тому це має бути у вас, ну, в читальному плані, да, з дитину, мають просто бути книжки про лікарів. І діти мають цим цікавитись, і, в принципі, ну, це цікава дуже професія лікаря, і діткам цікаво про це дізнаватись більше. Ось. І знову ж таки, коли є книжка про похід до лікаря, яку дитинка знає, і вам треба йти до лікаря, кажете, ось, дивись, у нас книжечка є, давай почитаємо, бо ми з тобою теж скоро підемо. Ось, особливо для маленьких діток, це буде дуже сильно допомагати. Ось, і, звичайно, говорити про емоції, які дитина, скоріше за все, буде відчувати. Тобто, коли ми кажемо дитині, що ти можеш, да, це може бути неприємно, ти можеш засмутитися, це може бути страшно, да, от я теж, коли була маленька, боялася. Ось, чи тобі може щось не подобатись. Не заглиблюючись це, не лякаючи дитину, але просто попереджуючи. Тому що, знову ж таки, коли дитина вже про це чула, і це мама з татом спокійно говорили, коли це почне з нею відбуватися, вона буде з цим більш знайома. Ось. Тому говоріть про це, розказуйте, дуже добре якісь свої історії розказувати. Ось, і важливо дуже нормалізувати це, казати, що ти можеш переживати, і це нормально, всі так себе відчувають. Ти навіть можеш плакати, і це, ну, це нормально, це не щось таке страшне. Ось, і це буде допомагати. Отже, така собі, можна сказати, емоційна вакцина, приготування заздалегідь. Добре. Так, і ми вже казали про те, що ми весь час говоримо про те, що я буду з тобою, я за тебе, я про тебе попіклуюся,
бути спокійним при цьому. Ось, звичайно, що коли ви будете у лікаря, чи щось трапляється несподіване, ви потрапляєте в швидку, щось може відбуватися неприємне. І дитина може погано себе почувати, якісь неприємні процедури можуть відбуватися. Дуже важливо вірно реагувати на те, що якщо дитина, от вона починає плакати, починає сперечатися. Дуже важливо не робити того, що зазвичай з нами робили. Ой, такий великий хлопчик, і плачеш. Ну що ж ти там, ми ж нічого тобі не робимо. Що ти вже це тут наплакав, як крокодил, там купу. Не треба соромити дитину. У неї є емоції, вона їх проживає. Це нормально кричати і плакати в якійсь несподіваній страшній ситуації. Дитина робить те, що вона має робити. Ваше завдання – бути поряд, співчувати. Якщо необхідно, лагідно, але міцно утримувати дитину. Це треба зараз зробити. Та? Але якщо ви не засуджуєте, не кричите, не загрожуєте, якщо ти там не перестанеш смикатись, там я тобі мультики не вімкну. Якщо ви спокійно кажете, я розумію, тобі боляче, тобі неприємно, але я з тобою, це буде швидко, все пройде. Тобто це зовсім інший досвід, який дитина отримує. Ось. Тому будьте поряд, підтримуйте, втішайте, зберігайте спокій. Ви не наносите дитині якусь жахливу травму на все життя, якщо там треба її потримати, поки її щеплення зроблять. Ось. І потім, після того, як це відбулося, дуже важливо з дитиною поговорити про це, розпитати, що ти почував, як це було, щоб вона могла проговорити ще раз. Можливо, вона ще може проплакатись, вона може позлитися, посердитися, викинути свої емоції, і тоді цей епізод пройде для неї нормально. Ось такі головні думки, які, я вірю, дуже сильно допоможуть. Не заперечувати прояви емоцій дитини. Це дійсно, якби мені здається, багато коли нам не вистачає. Тобто замість отакої співчутливої присутності, якби ми думаємо, ну що ж ти мене соромиш перед лікарями, хоча вони вже, ну по ідеї, це у них така професія, що вони бачили багато всього всякого. І якби виходить, що, типу, от мені треба, щоб мені зручно було. Я тут поряд з тобою, а ти кричиш, мені від цього незручно. А дитині якби поспівчувати, що їй же боляче. І це нормальна реакція, в принципі. Так, да, дати дитині проживати ті емоції, які вона проживає, бути просто поряд. Тобто це дуже просто. Отже, поділитися з дитиною деталями заздалегідь, що на неї чекає. Але при цьому врахувати, якщо дитина дуже боїться лікарів, то бажано не там не за місяць, щоб вона не прожила цей місяць уже якби на прийомі у лікаря, а там може за день. Розіграти це в грі, користуватися книжками або мультиками на цю тему і зосередитися на своїй присутності. І не соромити, якщо дитина плаче, кричить і так далі. Якось так, реагує. Так. Добре, Свєта. Будь ласка, якщо можна, давай помолись, будь ласка, за наших матусь, яким предстоїть, можливо. Так, звичайно. Дорогий Господь, я дякую тобі за те, що ти завжди з нами, ти даєш нам сили проходити через будь-які проблеми, Боже. Я прошу тебе зараз особливо за матусь, дітки, яких, може, чи хворіють, чи передують якісь походи до лікарів, от ці ситуації, про які вони зараз переживають. Я прошу, ти дав заспокоєння Духом Твоїм Святим, підтримав їх і дав їм мудрості, як їм підготувати дитинку до того, що буде відбуватися, як їм зберігати спокій, як їм приймати ці емоції спокійно, підтримувати, співчувати, втішати. Боже, як Ти нас втішаєш, так допоможи цим мамам, Боже, і попіклуйся про всі деталі, про здоров'я, про лікування, про зцілення. Ми все віддаємо в Твої руки. Амінь. Амінь. Сьогодні з Світланою Гончаровою, сімейним психологом в програмі «Неньки», ми говорили, як бути батькам, чиї діти бояться лікарів, походів до лікарів. Дякуємо, Свята. Дякую. До нових зустрічей в ефірі. Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш Телеграм або Вайбер за номером 093-558-4412 чи на Skype «Світле Радіо».